Вітаю глядачів Суспільного ЮА Поділля. В етері сьогодні головне. Мене звати Богдана Садомська. Сьогодні відзначають Всесвітній день вишиванки, започаткований у 2006 році студентами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Для популяризації українського етнічного вишитого одягу нещодавно доктор історичних наук Лілія Іваневич презентувала книгу «Традиційний одяг українців Поділля». Авторка книги сьогодні у студії, отож поговоримо про саму працю та про традиційну подільську вишивку. Пані Лілія, вітаю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея, чому вирішили саме вивчати от тематику традиційної подільської вишивки? Оскільки виросла в родині, де бабусі вишивали, і в однієї з бабусь, це татової мами, вся хата була вишита. Ще в дитинстві заклалося це бажання нести цю красу далі у світ. Бабуся вишивала і сорочки, і подушки, і простині, і килимочки в нас були, фіраночки, тобто практично вся хата. І коли була можливість саме цю тему досліджувати, а це вже тема докторської дисертації, бо кандидатської я вивчала біографістику, творчі шляхи нашого історика і етнографа Подільського Костя Широцького, то на докторську вибрала саме цю тему, оскільки було бажання показати красу, донести це до не тільки подолян, але й українців, і далі продовжити ці традиції. А ви самі вишиваєте? Бабуся навчила хрестиком і гладдю. Хочеться навчитися давніми техніками, зокрема, подільські низи. Є таке бажання десь в майбутньому. Я думаю, що це реалізувати буде можливо. Тому що впродовж 13 років я писала цю наукову роботу. 10 років їздила музеями. Музеями саме нашого Подільського краю. Це районні, обласні музеї. Музеями національного і характеру, і державного, тобто у Львові, в Києві, була за кордоном в Празі. На території Поділля – це обласні музеї міста Тернополя, міста Хмельницького, міста Чернівців, міста Вінниці, міста Житомира, міста Одеси, Кіровограду, міста Миколаєва, міста Черкас. Тобто ті обласні центри, райони яких входили до історико-етнографічних кордонів Поділля, адже Поділля насправді дуже широкий за межами, кордонами історико-етнографічний регіон. Локально поділяється на 4 зони етнографічні. Це Західне Поділля, Буковинське Поділля, Центральне і Східне. Подільські райони Хмельницької області, вони належать до Центрального Поділля. І ось на мені сорочка, яка вишита саме в стилі Центрального Поділля традицій. Правда, це вже початок ХХ століття, тут більш такі брукарівські рослинні орнаменти, тобто недавні, більш сучасні техніка хрестик, але вони теж дуже гарно виглядають, і тут з використанням, ви бачите, і таких квітів, лілеї, ружі і виногради, те, що оточувало українців у побуті, навколо, в природі, вони відображали. А насправді давні символи, вони більш глибокі, оберегові. До символів ми ще повернемось. Говорячи про музеї, на початку року на Хмельниччині відкрили ще один музей, де представлена подільська вишивка. Моя колега Наталка Паляниця побувала там. Давайте глянемо сюжет і продовжимо обговорення. Обрядові рушники, сорочки, подушки, ікони, скрині, ночви. Більше пів тисячі експонатів 19-го, початку 20-го століть представлено у новоствореному музеї у селі Маниківці Дорожнянської громади. Музей подільської вишивки та побуту розташовано у сільському будинку культури, у двох кімнатах, стилізованих під традиційну українську хату, розповідає художній керівник Анатолій Кісіль. Була бібліотека, тут стіни були темного кольору, такі ядрони, я їх перефарбовував 3 рази, перефарбовував. От тут були тріщини в тій кімнаті, на стелі, ну і вишиванки. Я от дивлюся, і одна на одну не похожа. Мені дуже подобається. Це проходило через мої руки, я його тримав всього в руках,
Я знаю, звідки воно привезено і як воно все потрапляло до нашого села. Експонати для музею Анатолій разом зі своєю дружиною Наталею спочатку збирали у рідному селі. Згодом їздили в експедиції по селам Хмельницької та Вінницької областей. Для подільської вишивки характерна червоно-чорна кольорова гама. Символи та візерунки на полотні виконані у різних техніках – хрестиком, штапівкою, гладдю, розповідає виконувачка обов'язків директорки Дережнянського історичного музею Леся Долінська. Подолянки вишивальниці доволі часто використовували рослинний орнамент. Особливо популярним були троянди, маки, дубове листя, лілеї. Це весільне вбрання, це дійсно ототожнення з подільською вишивкою, навіть кінця 19 століття. Бачите, тут традиційні дійсно ці кольори – чорний і червоний, з крапленням синього, жовтого. І на портуху також такий самий зроблений орнамент. Громадська діячка, мешканка села Людмила Стрілецька, розповідає, що ідея створення музею у Маниківцях надихнула мешканців регіону. Багато з них долучилися до збору експонатів. Це є наша історія, ми на цій історії маємо вчити наше майбутнє, наших дітей. Тому що цього забувати не можна. Начальник відділу культури і туризму Дражнянської ОТГ Микола Черкаський, якому належить ідея створення сільського музею, говорить, що у планах відкрити ще два зали. В одному із цих залів має бути встановлений верстат. Верстат має бути в робочому стані, де працівники обучені на ньому працювати, вони мають ткати. Інший зал сучасної подільської вишивки, та яка притаманна саме сьогодні на Поділлі. Даний музей він буде родзинкою нашого рідного Поділля. Цей музей також відвідували? Оскільки він відкрився тільки нещодавно, ні, тому що збирала матеріали десь до 2019 року. Потім ще два роки писала і цілий рік оформляла додатки, оскільки зібрано біля 10 тисяч світлин. І в цю книгу, якщо чесно, вдалося помістити тільки одну третю частину. Тому далі є проекти, що окремо видати книгу по подільській сорочці, щоб були більш великим зображенням показані орнаменти і хочеться схеми, бо вже зверталися вишивальниці з проханням, що така книга дуже потрібна для того, щоб мати можливість відтворювати їх. Так. А який з музеїв сподобався найбільше, от запам'ятався найбільше з тих, що ви відвідали? З тих, що мають велику кількість експонатів, напевно, Національний музей народної архітектури та побуту, той, що в Києві, музей «Скансер» під Пирогом. Тому що там реально працівники зібрали величезні колекції, там по кожному регіону і особливо по регіону, історико-етнографічному регіону Поділля. Також музей імені Івана Гончара, теж в Києві. Спільними зусиллями, ось дівчата. Свого часу Іван Гончар їздив, це відомий український етнограф, збирав. Тобто це теж не величезна колекція давніх сорочок, тому що те, що зібрано в районних обласних музеях, в них більш сучасні експонати, є давні, але менш, ну, дуже малої кількості, тобто з тими традиційними техніками. Мається на увазі низ, там білим по білому, ось колодочки, наприклад, якщо брати Західне Поділля, Буковинське Поділля, поверхниця, але ось в нас більше хрестика і гладі збережено в музеях, якщо чесно. А на чому ще базується дослідження, окрім музею? Крім музею, я використовувала фонди, які зібрані у лабораторіях етнографічних при Кам'янець-Подільському національному університеті і Вінницькому педагогічному університеті. У них є такі якби науково-студентські лабораторії, де студенти проходили практику, тому що там є спеціальності, які мають на увазі практику літню, тобто це експедиції. І свого часу викладачі їздили зі студентами по селах. Ну, відповідно, Вінницький університет на території Вінницької області, трішечки далі, там Східне Поділля. А Кам'янець-Подільський, звичайно, що це переважно вони їздили уже Хмельницька область, і навіть були трішки сюди Західне Поділля, Борщів, Мельниця Подільська, наскільки я зустрічала, пам'ятаю експонат. Ось, то там більш сучасні, але все-таки вони мають вагу, і по них можна досліджувати історію трансформації, як крою, так і технік, такі орнаментики, такі кольорової гами. Тому що у
сюжеті зазначено, що червоно-чорне насправді давня вишивка містила і наші традиційні кольори жовто-блакитні, особливо вишивки до середини 19 століття, особливо на тих територіях, це Надністрянські райони, західне, центральне Поділля, Надністрянські райони, вони вишивали більше в жовто-блакитних кольорах, ніж червоно-чорних. Чорні були притаманні, червоні більше додалися вже пізніше, тобто це, кажу, період уже друга половина 19-го, початок 20-го століття, під впливом загальної моди і... Ну, от що взагалі вплинуло? Які умови на процес становлення, трансформації орнаменту? Все, і модні віяння, і брукарівська вишивка, ну і зміни, напевно, в світогляді, тому що червоне асоціювалося з любов'ю, і його там більше хотіли відображати. Чомусь, кажу, жовто-блакитні так відійшли на другий план, можна сказати. Вони вживалися в тих самих надністрянських районах, але в меншій вже кількості можна зустріти було переважно це червоно-чорні бар. Хоча, до прикладу, там вид сорочок білим по білому вишиті, там техніки вирізування, виколювання, солов'яні вічка, там чисто білий колір. Ось, тому це теж залежить від техніки. А хрестикові переважно червоно-чорні. На території Західного Поділля і Буковинського там різнокольорова орнаментика. Там не було тенденцій, що червоно-чорні і все, ні. Тобто в них от все яскраве, тому що вони межують з Опіллям, історико-етнографічними районами, Покуттям, Буковиною, тобто це ближче до Карпат, там все яскраве, от вони і те, і перебрали. Тобто в них кольорова гама, веселки уся поєднується. А якщо порівнювати розвиток у різних регіонах, то приблизно однаково розвивалася вишивка, чи є регіони, які стрімкіше це робили? Є, до прикладу, знову ж таки, на Дністрянських районах чомусь так склалося, що в них були складніші техніки, от саме на півдні Хмельниччини так само. Чим вище центральні, там північні райони, тим простіше, як геометрія взорів була, так і кількість складних технік, які поєднували у вишивках. Тому що, до прикладу, на території України відомо біля 150 технік вишивки. На Поділлі вишивали практично половиною технік. Якщо північні, центральні райони – це поєднання там двох, трьох, ну чотирьох технік, то надністрянські райони могли в одній сорочці поєднувати техніки, різноманітні технічні шви оздоблювання там до 15 видів в одній сорочці. Тобто полик був однією під поличчя, іншою по рукав'я, ще іншою манжети, комір, маніжка, погруддя, теж поєднували різні техніки. Для подільської сорочки було характерно ще вишивка у вигляді орнаментальних смуг не лише на спереду, на пазусі, але й на спині. Тобто ось ця наша особлива. То наші подолянки хотіли оздоблювати так, щоб вже дівчина була гарна зі всіх боків. Так, зі всіх сторін. Знаменита зіньківська вишивка в чисто синіх. Це село Зіньків або село Дамівка синьо-зелені. Кольори ще зустрічалися у Ярмолинецькому районі, у Дейновецькому, Кам'янець-Подільському, тобто суміжних районах. Синьо-чорні, синьо з фіолетовим вкрапленням, але якби синій йшов в основі колір. Ось то, але це було переважно рослинного характеру, тобто це недавні там тріпільські орнаменти, це рослинні зображення і дуже цікаве розміщення орнаментів, тобто якщо взяти сорочку, розкласти виріз горловинки і віночком ось цей взір був викладений по колу. Тобто і на спині відразу він переходив зі спини сюди на полики, сюди наперед і так само ось поєднувся, тобто круговим таким розміщенням. Оце характерна локальна зіньківська вишивка, яка більше ніде не була відома на території Поділля. Тільки центральне Поділля, ось цей локальна зона навколо Зінькова. А що ще вирізняє подільську вишивку з-поміж інших? Насамперед орнамент. Насамперед орнаменти, тому що вони, я маю на увазі давня подільська вишивка, тому що вони ще були доархаїчні, це ті, які містили солярні знаки, були пов'язані там з богиною Берегиною, наприклад. Ось я покажу
символ, я його зобразила на титульній сторінці. Він дуже часто зустрічається в наших вишивках. Це зображення жінки в трикутному одязі, догори піднятими руками, наче вона захищає рід. Це богиня-берегиня, це ще трипільська. Трипільське походження цього солярного знаку. І зустрічається вона як в одинарному використанні, тобто десь в обрамленні, або у цілому стрічковому декілька поєднань ось цих значків, причому як в горизонтальному, так і вертикальному поєднанні. Ось зовні він нагадує цей знак тризубі, так і дослідники стоюють, що звідси пішов тризуб як символ роду, батько, мати, дитина, тобто три єдине поєднання, символ поєднання Всесвіту в плані минуле, сучасне і майбутнє теж, тобто три єдиний символ. Ось він характерний переважно для подільської вишивки. І наші давні солярні свастичні знаки, тобто це трикут, це ромби або хрести з загнутими кінцями, які могли бути повернуті як за годинникову стрілку, так і проти. І означали теж вічність Всесвіту, вічність людської душі, і абсолютно носили дуже світлий, чистий, обереговий характер, а не той, який вже потім одному з цих знаків надав Гітлер. Трансформували так. Не в те, що потрібно. Вони просто знали силу цього знаку, але використали його в недобрих цілях. Одначе це їм не допомогло, тому що не можна змінити. От ви стільки років працювали над книгою, спілкувалися з багатьма людьми, відвідали багато музеїв. Що все-таки для українців вишиванка? Яке сакральне значення має сорочка? Насамперед, оберегове. Тобто, якщо брати давнє значення, це оберегове. Тому що вишивали геометричні орнаменти, передусім вони були популярні, саме геометричні. І кожен знак, кожна лінія, пряма, хвиляста, зигзагоподібна, меандрична, вони містили свій код, код нації, який саме полягав у захисті її від усього злого, від темних сил, від зурочення. Якщо дівчата там виходили заміж, вони на сорочках вишивали теж відповідні захисні орнаментальні знаки для того, щоб себе, сім'ю захистити, вберегти. Там на чоловічих сорочках теж оберегові знаки, які захищали міцність духу і чоловічу силу. Тобто це містило насправді сакральний характер. Звичайно, що уже наприкінці 19-го, зрозуміло, 20-те століття, з огляду на віяння моди, з огляду на спрощення технік, тому що хрестик простіша у виконанні і гладь, ніж та сама низь, поперечна, повздовжня, замкова низь та ті самі колодки, надскладні техніки, кучерявий стіп. Тому перейшли до того, що простіше. І, відповідно, орнаменти. От перейшли до рослинних з тваринними теж використаннями. Я покажу, є часте використання півників, до прикладу, там голубів, павичів. Що вони символізують? Тобто, ну, символ теж був символ душі свого роду, символ захисту аналогічно, тому що це те, що оточувало українців у природі, те, що їм близьке, рідне, те, що чисте, не несло чистоту в собі. А з яких компонентів складається традиційний подільський костюм? Буденний, от і, скажімо, святковий, весільний? Буденні сорочки, до прикладу, їх дуже мало або практично не оздоблювали. Тому що це було, ну, з точки зору використання не потрібно, бо він зношувався, його потрібно було часто прати. Ось якщо вишивали, то це буквально там трішки десь манжети, комірець і навколо пазухи, пазушний розріз. Іноді ще зустрічалося там трішечки вузькою смужкою на полику, все. А звичайно, що весільні, святкові містили багато орнаментики, весільні намагалися вишивати вже, щоб по рукав'я було практично повністю зашите орнаментом. Оце було характерно для всіх локальних зон Поділля. Єдине, що ці орнаменти могли бути різного характеру, там, наприклад, Західне Буковинське Поділля, в них було характерно килимо, три
трьохроздільний спосіб нанесення орнаментації, тобто різні техніки, різні орнаменти на полику, під поличчю, по рукаві. У нас на центральному поділі розділяли на дві частинки, тобто полик одним і по рукаві. По рукаві іноді, от як на моїй сорочці, можна могли зашивати до половини рукава, іноді зашивали весь рукав вишивкою на святкових і весільних сорочках. Тобто, чим більше вишивки, тим більше це показує майстерність, звичайно, господині нареченої, тому що наречені вишивали собі у спадок. Раніше це була традиція, там до 40 сорочок обов'язково в скрині мало бути. Це означає, що вона гарна господиня, майстриня, тобто, і відповідно хлопці хотіли мати таку дівчину за дружину. Далі це все змінювалося, це все десь сучасно губилося, так. Що стосується прикрас, теж різняться за регіонами? Так, кожна локальна зона Подільського регіону має якісь свої особливості. Тобто, до прикладу, на території Буковинського Поділля більше ніде, тільки там носили так звані салби. Це на полотні у вигляді півмісяця або прямокутного виробу. Нашивали, повністю зашивали поле дукачами, монетами. І ще могли по боках там пришити стрічечку і на зав'язочках чіпляли. Я коли в музеї приміряла на себе ці салби, називалися ці прикраси, вони реально дуже важкі, тому що там могло бути там кілограм до 2 кілограм цих монет вагою. Ось, але вони дуже гарно виглядали насправді. Тільки буковинські подолянки. Наприклад, на території Східного Поділля любили річкові перли баламути, берламути. Вони такі були крупні. Ось намисто з цих річкових перлів, чим більше низок, тим краще і естетичний вигляд. І вважали, що це дівчина з заможньої селянської родини. Корали були відомі на території всієї України, в тому числі на території всього Поділля, носили і західні подолянки, і буковинські, і східні, і центральні. На території всього Поділля носили бісерні оздоби, але вони мали різний вигляд і, відповідно, різну назву. Наприклад, якщо на території Буковинського Поділля і Західного їх називали герданами, вони були нашийні, тобто вузькі такі стрічечки на шию, на зв'язочках, вони були нагрудні, тобто кутові або лінійні, з монетами, без монети. На території Центрального Поділля носили прям такі цілі вишиті бісерні коміри. Вони закривали практично все по груддя, з китичками, без китичок. Вузькі бісерні оздоби на території Центрального Поділля мали локальну назву шлейники, більше ніде їх так не називали. На території Східного Поділля такі вузькі бісерні оздоби називали згарди, згардочки. Тобто мали свої назви. Вони могли бути звичайні, просто стрічечкою, могли бути нашиті, не нашиті ні на що, просто зіткані, могли бути нашиті на оксамитову шматок тканини, оксамитову, чи на стрічку ткану. На Західному і Буковинському Поділлі їх ще обов'язково оздоблювали дукачами, монетами. В нас рідше, в нас іноді китицями, такими бісерними китицями доповнювали. Ось якщо брати такі. На території Центрального Поділлі я зустрічала багато ще намиста з дутого скла. На Східному носили також, але не в такій кількості, тобто теж воно гарно виглядало. Воно було дешевше, тому його могли придбати всі, і різноманітний форм але теж. Але воно не надто крихке, як для намиста? Ні, вони робили так спеціально, щоб тримати форму. А монети використовуються як символ достатку? Звичайно, так. Звичайно, щоб показати, що родина заможня і може собі. Тому що не кожна селянська родина могла дозволити, звичайно. Хоча за вартістю найдорожчим були саме коралові намисто, справжні, або його щире ще називали, червоне, таке яскраве. Одна низка коралового намисто була вартістю у корову. Тобто, якщо там, наприклад, на низці я зустрічала до 15,
від 1 до 15. Зрозуміло, що якщо стільки, то це була дуже заможня родина. Так, тому що ваше сьогоднішнє намисто автентичне чи це репліка? Ні, це репліка, тобто це відновлення. Хоча корали – це натуральне коралове каміння, а ось це намисто червоне вже такого більш сучасного варіанту, але воно під давнину зроблено. Тобто я їх купувала в спеціальних етнічних етнокрамницях, як нас сьогодні називають. І дукачі теж відновлені, це сучасні репліки. Так. А на початку ви зазначили, що залишились світлини, які не увійшли в цю книгу. Плануєте наступну? Які ще проєкти плануються? Хочу видати книгу по саме подільській сорочці, тобто регіонально-локальні особливості подільської сорочки по кожній локальній зоні, показати більш детально, чим відрізнялися, тобто жіночі, чоловічі, з техніками, орнаментами, кольоровою гамою, так, тому що тут є, але світлини, їх багато, і на одній сторінці, наприклад, розміщено по 5-6, щоб їх вишити, треба орнамент в наближеному вигляді. Ось тому я хочу, щоб там, наприклад, на одній сторінці одна сорочка і ще з локальним є ось такі способи технічні виведення на кожній орнаментальній стрічці основного орнаментального мотиву ближчим таким аспектом. І тоді, і ще ми розмовляли навіть з вишивальницями, що можна буде розробити до таких основних популярних давніх орнаментів схеми, щоб відразу подавати зі схемами, щоб люди, тому що не кожна вишивальниця може вишити за картинку, їй потрібна схема. Це вже так, треба володіти праця високою буде. Майстерністю, так, щоб ось, а хочеться, щоб на наших сорочках вишивалися самі давні оберегові символи, тому що вони носять високу світлу енергію, і вона допомагає людині жити. Багато на Поділлі вишивальниць зараз займається саме давньою вишивкою? Так, дуже тішить моє серце ця тенденція, що зараз останні роки, десь років 10, напевно, пішла така масова тенденція, почали там від елементарних майстер-класів на якісь там святкові дні почали об'єднуватися і на території Західного Поділля, на території Східного Поділля майстрині створювати якісь невеличкі школи місцеві, там за бажанням, в бібліотеках, в культурних центрах по місцях і передавати, просто самим вчитися давніх технік і передавати. Тому що, кажу, ось покоління моєї бабусі зачасту вишивало техніками хрестик-гладь, там одностороння, двостороння, хрестик дрібний, подвійний, але хрестик. А насправді давні техніки низь, вона дуже ефектно виглядає. Це техніка, яка вишивається зі зворотнього боку, і тоді ви отримаєте орнамент на лице. Вона дуже складна, але дуже ефектна. Навчитися можливо, при бажанні, ви ж знаєте, людина може все. Так, це точно. Тому потрібно передавати ці знання. Я радію, що, кажу, сьогодні є такі майстрині, які вміють вишивати і займаються тим, що передають. У мене навіть одна знайома майстриня, так склало, що ось війна, і вона переїхала з Вінницької області у Німеччину. І там створила з української діаспори невеличку школу, проводить майстер-класи. Тобто на ходу наші вміють організовуватись, адаптовуватись для того, для щоб переселенців чи для німців? Ні, я розумію, що це наші українки, які там живуть, так. Я вам дякую, бажаю подальших успіхів. Лілія Іваневич, доктор історичних наук, авторка праці «Традиційний одяг українців Поділля», завітала до нас у студії. Ми поспілкувалися про саму монографію, а також традиційну подільську вишивку, що стосується орнаменту, кольору та значення. Будьмо єдині, одягаймо вишиванку та залишаємось суспільним.